Тарас Шевченко. Його вірші сповнені одвічної мудрості народу. Вони вчать жити по-справжньому, бачити красу людини в її душевному благородстві та готовності допомагати іншим. Саме він відкрив світу національне буття українців, здійснивши тим самим свою історичну місію генія і національного пророка. Безумовно, Шевченко належить до когорти найбільш визначних світового рівня історичних особистостей, творчість яких втілює національний дух. Сьогодні подільчани декламували вірші Тараса Шевченка задля популяризації його творчості, адже саме сьогодні, 9 березня, день народження великого поета. На головній площі міста відбулись шевченківські читання, на які зібралися адміністрація міста, освітяни, працівники культури та туризму, поети, громадськість. Ініціатори проведення шевченківських читань зазначають, що головною метою заходу є популяризація творчості Кобзаря, формування національної свідомості, виховання відчуття батьківської землі, підвищення загальноосвітнього та культурного рівня. У когості б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері Полатину сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили? Старі батьки. Ех, якби ж то найшли те, що там схоронили, не плакали б діти, і мати не журилась. Всім дякую.